Парламентські вибори 2014. Відповідально, прозоро, демократично та в рамках закону. Місія міжнародних спостерігачів від Республіки Польща вже почала контролювати передвиборчий процес в Україні. Її представники мають чималий досвід контролю процесу волевиявлення у різних країнах Європи з 2004 року. Цьогоріч в Україну прибуде більше 3 тисяч поляків. Хоч місія спостерігачів на Хмельниччині свою роботу лише почала, вже є перші звернення. На контролі іноземних фахівців – питання непрямого підкупу виборців, чорний піар та особисті погрози кандидатам. That entails responsibility, including criminal. Всю цю інформацію ми будемо ретельно перевіряти та фіксувати. Зауважимо, що відповідно до закону України про вибори народних депутатів України. Загалом на території краю в період виборів працюватиме більше десятка спостерігачів з Польщі. Адже європейці зацікавлені в тому, аби вибори до парламенту України пройшли прозоро та демократично.